До речі, якщо кури хриплять, кашляють, мені сьогодні порадили в людській аптеці. Боже, як анлафлоксацин. Боже, все, з голови вилетіло. Ну, якось так, там в таблетках. Да, по-моєму. І пише, що добре допомагає, коли люди чути. Кури хриплять, кашляють. То 2 таблетки на 3 літра води перший день давати, а потім по одній таблетці на 3 літри води 2 дні ще. І допомагає. Треба, ну, так, звісно, дай Бог, щоб ніколи щоб це не пригодилося це використовувати, але при нагоді треба буде спробувати.